Показники бюджету далі проаналізуємо з нашим наступним гостем. Тарас Козак, економічний експерт, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Пане Тарас, отже, маємо держбюджет на 2023 рік, і з тим маємо і його дефіцит – 38 мільярдів доларів. Як вже сказала наша кореспондентка Яна Танчак, що цей дефіцит будуть покривати міжнародні партнери. Скажіть, наскільки вдасться його покрити, і чи тільки міжнародні партнери будуть його покривати, можливо, і самі якось будемо його закривати? Так, вірно, бюджет дефіцитний, і цей дефіцит цього року, він надзвичайно великий. Фактично, половина видатків бюджету повинна фінансуватися з інших джерел, ніж податки українців чи українських компаній. Тобто 50% податками, 50% запозиченнями. Основна сума запозичень, ми очікуємо, що не йде із-за кордону. Вже Сполучені Штати пообіцяли надати нам 18 мільярдів доларів наступного року, саме фінансову допомогу, яка піде у бюджет. Це якраз виходить по 1,5 мільярда доларів. Також суму пообіцяла Урсула фон дер Ляєн, очільниця Євросоюзу, яка теж ми сподіваємося, що ці кошти теж надійдуть, і це вже буде разом з американськими коштами приблизно 3 мільярди доларів у місяць. Всього необхідно десь близько 3-3,5 мільярдів. Але я хотів би зауважити, що цей бюджет, знаєте, я коментую для вашого телеканалу бюджети вже років 5, і це вперше такий бюджет, який надзвичайно невизначений. Я би сказав, що це бюджет пальцем в небо. Тому що надзвичайно велика невизначеність наступного року. В першу чергу це коли закінчиться війна. Як закінчиться війна? Друге, це скільки ще буде нанесено ушкоджень нашій інфраструктурі. Тому що, наприклад, перше читання бюджету було трохи з іншими показниками. Коли надійшло час другого читання, були враховані пошкодження інфраструктури, які фактично відбулися 10 жовтня. Якщо такі пошкодження ще будуть, енергетична інфраструктура чи якась інша, то цей бюджет може ще суттєво змінитися. Як і бюджет на цей поточний рік, 22-й, він мінявся вже більше 10 разів. Тобто я думаю, що основний показник на наступний бюджет – це скільки ми виділяємо нашим Збройним силам і також яке фінансування ми залучимо. На ваше запитання, чи ми можемо самі покрити такий дефіцит бюджету? На жаль, ми не зможемо покрити в прийнятих умовах, тому що надходження від внутрішнього ринку, тобто коли уряд продає державні папери ОВДП, банки і інвестори купляють дуже мало. Скільки грошей? Ну, не так багато, і дохідність маленька. Тому купляє все Національний банк. Національний банк купляє за рахунок емісії. Цього року, 22-го, планується, що загалом Нацбанк викупить на 400 мільярдів гривень. Тобто 400 мільярдів гривень буде надруковано для того, щоб покрити цей дефіцит. Наступного року Нацбанк не обіцяє давати такі кошти, і Мінфін вже погоджується, що якщо більш-менш нормальна ситуація буде з іноземним фінансуванням, то відповідно і не буде потреби в допомозі Національного банку, тобто не потрібно буде друкувати кошти. А враховуючи те, що ви сказали, от чи не буде збільшуватися дефіцит бюджету? Якщо війна буде якась жорсткіша, чи потрібно буде відновлювати якісь критичні ушкодження, звісно, це потребуватиме регулярних переглядів бюджету, витрачати більше коштів на ремонти, на модернізацію якусь, на інфраструктуру, на дороги, можливо, на мости, на залізницю. Це те, що критично необхідно під час війни. І поки що інфраструктура тримає і населення, і фронт, але всіляке може бути, це війна, і передбачати це неможливо. Тому в бюджет точно будуть вноситися зміни. Пане Тарасе, от Кабмін цього тижня погіршив прогноз зростання ВВП та рівень інфляції. Наскільки реальним зараз, на вашу думку, виглядає цей прогноз? Інфляцію трошки поправлю, він покращив на наступний рік. Вона очікувалася 30, на сьогодні очікується 28%, але це також пальцем в небо. Від чого залежить інфляція? В першу чергу від того, яка буде надходити західна допомога і скільки Нацбанк буде друкувати гривні. Якщо Нацбанк справді не буде друкувати гривні, як поки що очікується, тоді інфляція, на мій погляд, буде меншою. Не 28, а можливо біля 20, а може і менше. Тому що саме
незабезпечені гривні в обігу, вони і підвищують рівень інфляції, і штовхають долар вище, тобто девальвують таким чином гривня. Якщо ж не вдасться, чи, наприклад, в американських коштах можна бути досить впевненому, що вони надійдуть, усі 18 мільярдів доларів від Америки, то у європейських коштах я не впевнений, тому що обіцяні на цей рік кошти не надійдуть в повному обсязі, частину перенесли на наступний рік. Із-за складностей узгодження позицій багатьох європейських країн, які, як ми знаємо, не всі є прихильниками України, які входять в ЄС, так ось із-за цього це фінансування може затримуватися або взагалі може бути якось зменшене чи скасоване, і це може знову таки підштовхнути інфляцію. Тому уряд прогнозує гірший варіант події, тобто це такий песимістичний сценарій. Пане Тарасе, зараз у Верховній Раді розглядають законопроєкт про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Чому це питання власне тільки зараз постало? І чи на часі воно? Це питання стоїть в Україні з 2001 року. Саме з того часу я займаюся цим питанням. І треба сказати, безуспішно. Тому що постійно, що 2-3 роки, ми говоримо про чергову реформу пенсійного забезпечення. Реформу в тому сенсі, що не підняти пенсії, там, чи не якимось чином їх індексувати, а суттєву таку кардинальну реформу про запровадження так званого обов'язкового накопичувального рівня. В чому його суть? В тому, що на відміну від сьогоднішньої пенсійної системи, коли ми платимо внески для того, щоб вони пішли на сьогоднішню пенсію, пропонується, що ми платитимемо внески на спеціальний наш особовий рахунок, і ці кошти будуть там знаходитися, живі кошти у вигляді грошей або якихось депозитів, чи акцій, чи облігацій, і будуть приносити дохід. І в той момент, коли ми, накопичуючи весь цей час, поки працюємо, вийдемо на пенсію, ці кошти в досить великому такому обсязі будуть вже нам належати, і ми зможемо їх використовувати на життя на пенсії. На жаль, знаходяться постійно причини, чому ми це не запроваджуємо. Хоча хочу відзначити, що в цивілізованому світі саме така модель, як і пропонується у нас, частина, солідарна пенсія платиться за рахунок внесків поточних працюючих, частина, а то й часто це більша частина, платиться пенсії за рахунок того, що накопичив громадянин протягом свого часу, коли він працював. Тоді які перспективи у цього закону зараз? На жаль, остання новина, що його сьогодні зняли з розгляду. Планувалося його розглянути, цей законопроект, але оскільки є досить велика кількість питань депутатів, які не розуміють цієї суті, і, на жаль, вони дослухались до думки скептиків, які кажуть, що, мовляв, ці кошти будуть зменшиться купівельна спроможність, чи ці кошти розкрадуться, чи ці кошти потім якось там кудись підуть не на ті потреби і так далі. Депутати не розуміють цієї системи. Ми проводимо з депутатами постійно цю роботу, але ось вийшло кілька статей з критикою пенсійної реформи, і, відповідно, зразу депутати дали задню і просто перенесли це на якийсь невизначений термін на розгляд цього законопроекту. Пане Тарасе, і ще одне запитання до вас, буквально коротко. От, власне, ця зима, скоріш за все, стане найскладнішою для нас. До чого, от, на вашу думку, слід нам готуватися? Я думаю, що це факт, що ця зима буде найскладнішою, вона вже починається такою. І слово «евакуація», яку намагається уникати наша верховна влада, доведеться застосувати, тому що з великою імовірністю будуть міста, у яких не буде електроенергії цієї зими. Чи це буде Київ, чи це буде якісь інші міста, складно сказати, але ми вже бачимо, що пошкоджено 40% енергетичної інфраструктури. Ще 20-30% ушкоджень, і фактично енергоінфраструктура не зможе обслуговувати, навіть з відключеннями екстреними, плановими, якимись ще, не зможе обслуговувати великі міста. Тому я би дуже радив знаходити варіант «Б».
Тобто мати можливість виїхати чи в якесь менше містечко, там, де можна проживати в своєму особистому будинку, чи за місто, чи, можливо, в крайньому випадку, знову ж таки, на захід, хто там був в минулі часи, для того, щоб не жити в місті, в якому немає електроенергії, а значить і тепла, а значить і води, а значить і каналізації. В сучасному світі, в багатоквартирному будинку, багатоповерховому, прожити в таких умовах тривалий час неможливо. А час на відновлення цього – це можуть бути місяці, а то і роки. Але європейські партнери пообіцяли допомогти і з матеріалами. Це дуже великі об'єкти, енергопостачальні станції, енергорозподільчі станції, якісь газові чи вугільні ТЕЦи. Якщо їх знищити, то побудувати на цьому місці нову, чи відновити, чи в залежності від ушкоджень, як я сказав, це може займати місяці, а то й роки. Тобто всю зиму, можливо, доведеться жити без тепла, без електроенергії, без води і каналізації. Якщо це буде евакуація або переселення, тимчасове переселення, в які регіони? І чи готові ці регіони будуть прийняти таку кількість людей? Ну, знаєте, більшість українців мають родичів, якихось батьків чи бабусів, дідусів в селах, в невеликих містечках, де рашисти не б'ють по цій інфраструктурі, де буде змога перезимувати нормально. Це, мені вважається, це оптимальним варіантом. Якщо там буде інтернет, там буде електроенергія, то зараз ми навчилися за час ковіду працювати онлайн. Дуже багато людей зможуть працювати онлайн, знаходячись в рідній країні. Якщо ж немає таких родичів, то, мабуть, тоді краще, якщо почнеться евакуація, краще знаходити, домовлятися якось уже про закордонну поїздку, де там пережити цей складний час. Пане Тарасе, я вам дуже вдячний за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Побачення. Це був Тарас Козак, економічний експерт.